До кінця року молоко може здорожчати на 10, а то й 20%, прогнозують експерти. Заготівельники вже почали активно боротися за сировину. На Рівненщині за місяць закупівельна ціна молока зросла на 40-70 копійок. Втім, не скрізь і не для всіх. Олег Поліщук, голова сільськогосподарського кооперативу «Молочні ріки», що в Гущанському районі, тримає більше сотні корів. Каже, півроку молока взагалі не здавали. Минулий рік був такий сприятливий по цінах на молоко, а цього року, дякуючи цьому податковому кодексу, напевно, ще ніколи такого не було, щоб в січні ціна на молоко опускалася. То в січні вона як опустилася, то до червня місяця трималася на рівні 1.80 гривні. Це взагалі страшно була убиточна ціна. І тому от наші члени кооперативу виливали свиням молоко, але по такій ціні ми на молокозавод не здавали. Коли вже з червня пішла за 2 гривні, тепер ми почали потрошку здавати на молокозавод і потрішку вивозити, реалізувати на ринку, щоб, ну, все рівно корову тримає дядько, хоч корів різко в селах поменшало. Перекрити збитки дозволяє реалізація молока на ринках Рівного, тож члени кооперативу отримують не менше, ніж 3 гривні за літр з даного молока. А завод за вересень запропонував ціну в 2,90 за молоко першого гатунку. Тоді як на Березнівщині, де конкурують місцеві та тернопільські заготівельники, за другосортне молоко платять навіть 3,50. З таким підходом, каже фермер, падіння поголів'я не уникнути. Я за всі роки, коли я почав тримати худобу, я кожен рік нарощував і нарощував, нарощував поголів'я. Цього року я вперше здав молочні телята на м'ясо. Не лишимо, можна сказати, ні одної телички. Коли будемо робити ревізію стада, і цього року, напевно, дещо зменшимо корів. Малопродуктивні корови підуть на м'ясо. Лишимо ті корови, яких можна краще годувати і більше їх отримати молока. Тоді з них якась, ну, навіть при цій ціні, можливо, хоча б на ноль чи якийсь заробіток будемо мати. А якщо та корова, яка дає до 3000 літрів, бо таку корову не варто тримати, тому що зарплата треба збільшується, ціни на електроенергію збільшуються, ціни на пальне збільшуються, а ціни на молоко, як бачите. Селянин Петро Олексіюк свого часу закупив десяток молодих теличок, планував і надалі розширюватись. Через обвал ціни збув все, залишив тільки 2 корови і тепер здає по 10-15 літрів молока щодня. Для його сім'ї, а в чоловіка 7 дітей, гроші за молоко – то мізерний дохід. Бажання було б більше тримати, але немає. Не буде збуту молока додівати. Якщо за 2,70 його давати, то свиням виливати теж його. Ну, на даний момент, так, зараз свині по 20 гривень вивіз, то це можна тримати. Ну, а якщо в торік було по 8 гривень, то це воно нікому не потрібно. Надалі я планую ще трошки, може, попробую хоч 3 тримати, але якщо не буде підніматися молоко, то будемо старатися, ну, збувати його все. Збувати. І одну коривчину для дітей тримати, не буде по всьому. Дмитро Українець, голова Асоціації фермерів Рівненщини, запевняє, молоко не повинно падати в ціні. Як фермери, так і особливо населення більш-менш задоволені в плані цінової політики, тому що завдяки якраз адміністративному впливу, це і в тому числі, що вже переробникам далі нема куди йти, тому що низька ціна сприяє тому, що зменшиться поголів'я. То на сьогоднішній день ціна на молоко доходить приблизно до 3 гривень за 1 літр. У нас є надія на те, що дійсно ціна на молоко буде стабільна, висока. Що ж до поголів'я корів, то вже наступного року асоціація проситиме 1,5 мільйона гривень на відшкодування скотарям витрат на закупівлю молодняка, але тільки племінного, бо цьогоріч пропозиції з повернення 7 гривень за кіло ваги куплених телят не привабили фермерів. Оля Міхньов, Юрій Кобів, Андрій Дейнега. Новини Рівного.